Господь Бог кличе до спасіння всіх людей. Всіх. Одні приходять до хрещення, другі не приходять. Це вже вибрані. І з цих всіх вибрані – це ці християни, які прийняли Христа для Спасителя. І ті, які прийняли хрещення, Господь Бог для них створює ангела. У хрещенні Господь Бог створює ангела-хоронителя, який з нами є продовж нашого життя. Бо без помочі Божої людина прийти до спасіння не може. Не може. І тому створені для нас ангели, для кожного християнина. Є ангели, які служать Богові, і Бог їх посилає охороняти людей, тих, які не охрещені. То друге питання. Я говорю за християн. Християни – це ті, які взяли Ісуса за Спасителя, і в хрещенні отримали ангела-хоронителя. Ми його відкидаємо, проганяємо, але він є, і він нас веде до спасіння. Тому не виберу якихось там, кого-небудь, кого захотів. Всі покликані до спасіння, всі люди на землі покликані до спасіння. Хтось вибрав собі іслам, хтось вибрав християнство, хтось вибрав юдаїзм. Це є дорога до Бога, дорога до спасіння.